Неодноразово люди звертаються до духівників, до шпастирів з запитанням, а що робити для того, аби навчитися молитися? Є прекрасна література, яка дає нам підказки, яка нас навчає, яка розширює також наші знання про молитву, бо це важливо. Але треба знати, що молитва – це школа. Якщо вона є високого рівня, вона робить людину віртуозом молитви. Людина вміє молитися, має досвід, як ми вже говорили, молитви. Це, зрештою, мистецтво. Ми відточуємо вміння, так як спортсмен, який підтримує свій функціональний стан, так і людина має постійно перебувати в тонусі молитовного життя. Один із святих отців каже, що для того, аби навчитися молитися, треба молитися. Такий банальний, простий вислів, але він відображає також істину біблійну. Бог дає молитву тому, хто молиться. Книга Второзаконня нас запевняє в цьому, ще в Старому Завіті. Качаємо ці м'язи, ставаємо, немов би, на ринг боротьби, і ми будемо отримувати щораз то нові вишколи молитовного життя. Молитва потребує дисципліни, потрібен час. Час – це, напевно, найбільш цінний в сучасному світі і дефіцитний засіб. Ми всі кажемо, що в мене нема часу, але зазвичай ми говоримо тоді, коли для нас це не є важливим. Людина тоді стає експертом в молитві, тоді, коли вона ризикне приділяти для молитви час. В нашій традиції є прекрасні засоби. Це вечірня молитва, ранкова молитва. Але є ще один засіб, про який я хотів розказати і поділитися. Це молитва часів. Ви знаєте, що в християнському, візантійському часослові є таке поняття, коли періоди доби означені певними молитовними діями. Так ось, можна робити такі часи не тільки згідно часослова, це можна робити навіть кожної години. Я знав одного досвідченого ченця, який щогодини робив маленьку 5-7 хвилинну паузу і зупинявся і молився. І так кожної години. Кажуть особи, які ближче його знали, що він це робив навіть вночі. Не знаю. Але коли людина зберігає цю регулярність, коли вона усвідомлює потребу дисципліни молитовної, вона поволі стає експертом. Це велике мистецтво, але робиться воно через маленькі, конкретні внутрішні дії. Для цього потрібен час. Час є це те, що ми можемо принести і скласти у ніг Бога. Бог ніколи не залишається у боргу. Він обов'язково нам відплатить, говорячи так дещо технічно. Тому що, коли ми віддаємо Богові трошки, він помножує це в 100 крат. У виді благословення, у виді підтримки і всього того, що нам потрібно для життя і для спасіння.